посідати на клуб. Наступний припинок – площа Кизінця. Наступний припынок – площа Кизинца. Осторожно, двери зачиняются. Поважання пасажирів. Своєчасово оплачуйте проїзд. На лінії працюють інтернет. Припинок – площа Кизінця. Наступний припинок – коледж лічбових технологій. Наступний припинок – коледж лічбових технологій. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Білая дача. Наступний припинок – Білая дача. Осторожно, двери зачиняются. Припинок – Білая дача. Наступний припинок – Медколледж. Наступний припинок – Медколледж. Осторожно, двери зачиняются.
Припинок. Медколледж. Наступний припинок. Міжнародний університет. Наступний припинок. Міжнародный университет. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Міжнародний університет. Наступний припинок. Механіко-технологічний коледж. Наступний припинок. Механіко-технологічний коледж. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Механіко-технологічний коледж. Наступний припинок. Казінця. Наступний припинок. Казінця. Осторожно, двери зачиняются. Поважаемые пассажиры, при выходе с транспортного сродку не забывайте свои речи. Повідомляйте про речі, які знаходяться у салоні без нагляду водителю, а так само у телефоні 100.
Припинок Казінця. Наступний припинок Вірская. Наступный припынок Вирская. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, своевременно оплачивайте проезд. На линии работают контролеры. Припинок Вірская. Наступний припинок Короткевич. Наступний припинок Короткевич. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Короткевича. Наступний припинок гостиниця «Сподорожник». Наступний припинок гостиниця «Сподорожник». Осторожно, двери зачиняются.
Припинок. Гостиниця «Сподорожник». Наступний припинок. Станція метро Інститут культури. Наступний припинок. Станція метро Інститут культури. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Станція метро Інститут культури. Наступний припинок. Диспетчерська станція Дружна. Кольцевий припиночний пункт.